Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Руслан Коцаби. І цієї години зі мною в студії голова Всеукраїнської профспілки виробничників, підприємців та трудових мігрантів Наталія Землянська. Доброго вечора. Та політолог Олексій Буряченко. Доброго вечора. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Доступні ліки, якісна освіта. Кабмін оприлюднив звіт за минулий рік. Мистецькі виші, без зарплат та стипендій. У березні українці відпочиватимуть більше. Забезпечення доступності ліків, підвищення якості освіти та захист дітей-сиріт. Це основні здобутки уряду Гончарука, який опублікував звіт про свою роботу за 2019 рік. Документ містить безліч оптимістичних графіків, діаграм, тобто збільшений прожитковий мінімум, ріст ВВП, пенсії, успіхів торгівлі. Обіцяють, буде ще краще. Створить, буцімто, умови для зниження сум в платіжках за тепло, а от зниження рівня добробуту українців не допустять. А ще на Україну чекає макроекономічна стабільність, інвестиційна привабливість та кращі умови для бізнесу, нові трудові місця та економічне зростання. Повний звіт про діяльність Кабміну прем'єр-міністр представить в парламенті цієї п'ятниці, 17 лютого. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, говоримо про стабільність, яку дехто називає стабілізец. Вам перше. Знаєте, дуже багато чого хочеться сказати. Ну, давайте вже з першої цієї новини про звіт уряду. І ну, так б'ється одна тільки думка, що ну, цей звіт, він не коштує навіть того паперу, на якому він був надрукований. Бо якщо говорити, в нас да, так красивий такий слайд, там, Міністерство охорони здоров'я, ми все там захистили і так далі. І кажуть, що там на моніторинг протидії туберкульозу виділено і так далі. Але коли стикаєшся в реальності, відкриваєш новини, Чернігів бастує, бо закривають протитуберкульозний диспансер, Вінниця бастує, лікарі бастують. З 1 вже закрили спеціально. З 1 квітня у нас психдиспансери будуть закривати. Тому, як то кажуть, оця віртуальна реальність в звіті уряду і реальність, яка є в Україні, воно дуже сильно дисонує. І знов таки, звісно, можна довго такими гаслами, як в цьому звіті, і напевно, жодної конкретики немає, так щоб подивитися, проаналізувати і так далі. Тому сподіваюся, що в п'ятницю в парламенті буде дуже багато конкретних запитань до уряду. Не що буде. Не буде. Не буде. Ні, дивіться, Разумков сказав, що оскільки минулого разу зірвали регламент, буде година запитань до уряду і буде складатися із 20 хвилин виступу прем'єр-міністра і 40 хвилин запитання, попередньо заготовлені запитання. Ну, пане Олексій, давайте будемо справедливі. Минулий уряд пана Гройсмана взагалі не звітувався. Але цей уряд ще й протягнув на здобутках минулого уряду. Перший, другий квартал 2019 року вони ще протягнули з показником зростання плюс 4% ВВП. Ні, я запомню, а тут у нас вже падіння до півтора. Є питання про три конверти, так звані. Перший розпечатаний, на черзі другий конверт. Але в нас глядачі деколи думають не так, як пан Зеленський, навіть не так, як пан Гончарук, який має, до речі, самокат, і не так, як думаєте навіть ви, експерти в студії. Отож, доброго вечора. Хто ви, звідки ви? І ви прямо в ефірі, ваше питання. Наговорилися. Прошу дуже. Пане Олексію, на вашу думку, чому такий дисонанс між тим, як говорять експерти, як говорять політики, і те, що думають про вас всіх люди? Дивіться, я насправді з пані Наталією тут погоджуюсь в тезі щодо за великий дисонанс. Чому? Потрібно дати відповідь просту чому, щоб не заглиблюватись в нюанси, в галузі, в сфери. Тому що, ну, яку сферу не візьми, є дуже багато запитань. Насправді, чому відбувається такий багатотонажний паперовий звіт, який, звичайно ж, ніхто не прочитає. Звичайно ж, подивляться максимум якусь інфографіку дуже для коротких презентацій. Відповідь чому? Тому що насправді уряд і прем'єр-міністр чудово розуміє, що ніхто не збирається їх терпіти увесь срок. Що вони підуть, як тільки закінчиться імунітет, це вересень місяць цього вже року,
а можливо, навіть раніше, якщо напишуть заяву відповідно за власним бажанням. Ну, або якщо буде ситуація, коли пан президент скаже, ну все, мій кредит довіри відповідно до вас залишився, пишіть заяви. Такий варіант насправді зараз теж можливо, хоча він і не конституційний, але досить реальний варіант. Ну, вибачаюся, можу перервати, бо у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Питання ваше. Доброго вечора. Будь ласка, ваше запитання. У мене питання, просто пропозиція. Краще в п'ятницю послухати 95-й квартал. Що він розкаже нам, як уряд працював. Дякую. Дякую за пораду. Ну, це була репліка. Але, пані Наталя, дійсно, от ви це зачепили про те, що навіть закриваються зараз психлікарні, психдиспансери і... Мій будинок на Франківську, він якраз межував через паркан з дурдомом, і, ну, як-то, психлікарню. І ви знаєте, я мушу сказати вам, що там воно мені нагадує теперішню Верховну Раду. Тобто хтось собі там демонстративно жмакає прутня, хтось там переписується буцімто Жириновським. Тобто дуже весело. Тобто, це майже, одна особа. Але майже на увазі, що воно, оце шапіто, по суті, ви бачите, здоровий цинізм людей. Це ж вони звичаю, розумієте, коли вже люди починають над цим сміятися, це значить уже температура кипіння. Треба щось робити. Вибачаюся, у нас є ще телефонний дзвіночок, потім продовжимо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Сергій Павлоград. Я хотів би сказати, знаю, сповнилось літо 2013 року, віддихали в Криму, долар по 8, бензин по 10, поки не з'явився Майдан, який перевернув всю Україну. Будь ласка, не мовчіть. Обірвало. Ну, будеш завершити вже. Будь ласка, пані Наталю, хвильку. Ага. Зараз ви теж про Майдан, бо це тема, як така нетленка, вічно зелена тема. Пані Наталю, говоримо про здоровий цинізм. Люди ж все більше розуміють, як політики думають. Люди собі, знаєте, от пане Олексію, чому розплетена коса, на очах бринить сльоза. Так от люди подивляться, що вони собі роблять. Вони собі їдуть до Польщі, зараз відкриє ринок праці Німеччина. Тобто люди самі, без держави, тобто в нас вже кожен громадянин України став таким ріал-лібертаріанцем. Він все, сказав, держава мені не потрібна, я вже сам вирішую всі свої проблеми. Тому... Хіба це погано, коли люди все одно рятуються наперекір? А скажіть мені, будь ласка, держава – це, як там казали, це крапка на мапі? Чи держава – це люди? Держава – це ми. Коли люди вибрали сітих політиків, які, як то кажуть, роблять з ними хардкор, тобто знущаються в прямому ефірі, то, можливо, це добре, що наперекір тим політикам... Вони все одно рятуються. Ну, сім'ї треба рятувати. Чи хіба це погано їхати в Польщу, коли держава не може забезпечити тут нічого? Жодним чином я навіть не натякнула, що це погано. Бо кожна родина в нас є така зменшена копія країни. Тобто кожна родина рятує свій генофонд, рятує продовження... Погане тут зовсім інше. Погане насправді, що коли люди виїжджають за кордон в бажанні заробити гроші на існування, держава про них в цей момент забуває. І ви мене запитаєте, як впливають заробітчани на політику в Україні? Я дам вам відповідь – ніяк. 12 мільярдів доларів цього року перестали заробітчани. Останні дані з виборів, я наведу вам, скільки українців по всій відповідно шару проголосувало на дільницях. 0,0,0,16. Тобто, насправді, Україна не забезпечує навіть можливість вибирати. Тобто, про якийсь консульський супровід, чи про ще щось, взагалі мова не йде. Тобто, людина опиняється, це що добре, якщо людина поїхала легально, так? По попередньому трудовому договору, вона не знає, куди їхати. І таких не більше 20%. Правильно. Тобто ми кажемо, пані Наталя, я думаю, підтвердить, основна маса поїхала нелегально. Тобто ніяких соціальних гарантій, а потім наших людей знаходять в холодильниках, в Польщі, для риби, в лісах і так далі, і так далі. Ніхто, з руками в машинках. Ніхто не розслідує ці злочини, ніхто не хоче чути відповіді на ці жахливі речі. Тобто, насправді, державна політика в цьому секторі абсолютно є провальна. І ви також абсолютно праві, що вони перераховують 12 мільярдів щороку. Добре, в нас є дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Ваше питання. Алло? Так, доброго вечора, слухаємо вас. Ви чуєте?
Так, чуємо, будь ласка, запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Вам телефоную з Кіровоградщини, місто Гайворон. Якщо подивитися на карту, місто Гайворон – це самий дальній район Кіровоградської області. Кругом нас 4 області – Одеська, Вінницька, Кіровоградська і Миколаївська. У нас у місті Гайвороні було 2 лікарні. Одна залізнична, а друга була районна. Залізничну закрили вже 6 років. І тепер койко-місце хочуть скоротити і в лікарні районі. Районна лікарня обслуговує 4 області. Села і райони, які кругом Гайворона, борони Боже, що трапляється, везуть до нас. Лікарів не вистачає. І тепер стає питання про закриття відділення, яке знаходиться в село Хащувато, де хворі люди з психічними відхиленнями. Ви можете собі таке уявити? Скоротити місце койка в районній лікарні і в психлікарні. Це ж нонсенс. На Кіровоградщині закрили туберкульозні диспансери. Куди цим людям діватися? Як тоді цим людям жити далі? Нормальним людям, які ще не хворі. Дякую. Ви знаєте, це я теж це відношу до... Хоч там запитання було, але воно риторичне, як дзвінок відчує. Пане Наталі, от ви як фахівець, по цих всіх міграцій, трудових ресурсів, от ваша перспектива, верніше, як прогноз ваш, коли людина, вона ж їде на чорну роботу, то на чорну роботу, вона ж не їде як там медсестра там, чи як лікар, вона там полуницю збирати, підмітати, мити посуд. На вашу думку, скільки наша цієї стагнації буде виїжджати на колишніх запасах ще, і настане крах? Тобто, по суті, ми станемо, як це дійсно, держава без населення. Тобто тут лише пенсіонери і діти. Знаєте, ну це має тут наукова спільнота підключатися і робити так методичні... Ну, якісь є аналогії. Наприклад, була ситуація, коли після того Югославії розбомбили, і вона розпалася на кілька держав, і там теж фактично сербська, хорватські діаспори були найбільшими навіть в світі з білих, ну, з білошкірих діаспор. Ну, як наші в Канаді, наприклад. Ну, от дивіться, я вам наведу такий приклад. Да? От звіт уряду сьогодні був, я взяла тільки ті теми, які стосуються профспілок. І от дивіться, Мінекономрозвитку, забезпечення реалізації ефективної державної політики у сфері трудової міграції. Круто! А тепер, щоб ви розуміли, 27 грудня від Мінсоцполітики в тому числі передають директорат ринка труда та зайнятості. В тому числі там є відділ по міграції. Так от нас сьогодні що? 17 лютого. Щоб ви розуміли, в цьому міністерстві Мілованова ще навіть не з'ясували, де цей буде відділ, де хто це буде, ця людина або люди, які будуть займатися трудовою міграцією, міграційною цією політикою. То, знаєте, коли ще задаєш їм питання по реінтеграції чи репатріації, так, то вони все, взагалі зависають все, і тікають. Да, тут, до речі, я вибачаюсь, пане Олексію, я зараз би хотів вам дати таке уточнююче запитання, тому що ви, я бачу, фахівець, і в нас от говорили рабовласницький трудовий кодекс. Що зараз зависла ситуація з тим трудовим кодексом? І чи він дійсно допоможе українцям створити мільйон робочих місць? Так. Да, ну, тобто, от, лібералізація. Це при тому всьому, що дійсно ваш опонент сказав, що, чи то ви сказали, що пан Мілованов, він реально визнав, що він клінічний дебіл. Це він в прямому ефірі сказав. Так, ну, оце не коментую, бо я не лікар. Ну, він сам себе назвав, це не критично. Це його абсолютне право, але лібералізація трудових відносин аж ніяк не заманить інвесторів в Україну, аж ніяк не створить мільйон робочих місць. Аж ніяк не оновить основні засоби виробництва. А ви можете так раз, два, три, так би йшла педарно, пояснити, в чому негатив цього законопроекту і що зараз відбувається? Трудового кодексу? Значить, давайте так, з кінця. І потім, якщо ви зможете в цю тему. Буквально на тому тижні, нарешті, вже було прийнято рішення про створення робочої групи, яка має напрацювати законопроект 2708-д, тобто це буде не закон від Мілованова, 98 статей, це буде вже повноцінний кодекс, кодифікований. Кодекс – це збірник законів. Так, це все, він повністю описує. А коли не встигли зробити? Не все, я кажу, прийняли рішення, робочу групу і будуть створювати новий законопроект.
Тобто вже там, до речі, 5 законопроектів було. Один це мілованівський і 4... Це те, що профспілки організували протести? Думаєте через це? Знаєте, я вам скажу так, це все сукупно. Дуже, ну, профспілки дуже оперативно втрутилися в цей процес. Це по-перше. По-друге, опозиція оперативно зреагувала з альтернативними законопроектами, які, до речі, були там під 300 статей, тобто вони більш вагоміше. Міжнародна спільнота дуже оперативно зреагувала, тобто Міжнародна організація праці, Міжнародна конфедерація профспілок, Європейська конфедерація профспілок. Тобто, коли голова Європейської конфедерації профспілок в перший робочий день Урсули фон дер Ляйнін, президента Єврокомісії, вона з ним зустрічається, він проговорює цю ситуацію в Україні з трудовим законодавством, то це вже, знаєте, як то кажуть, дуже-дуже сковородка розігрілася. Дякую. Пане Олексій, ну, ми ж розуміємо з вами, що коли відбулася, по суті, деіндустріалізація України і нема великих підприємств, відповідно, профспілки це вже рудимент. Ну, профспілка працює, коли є великі підприємства, коли індустріальна держава. На вашу думку, що могло би зараз дати людям якусь гарантію від так званого, як ми тут вияснили, чемоданного настрою, щоб вони не їхали, коли кодекс, який хочуть, планують прийняти, теж буде, по суті, геноцидний? Ви задали запитання відносно кількості створення робочих місць, там було мільйон, там, да? Так. Відповідно, чому це створиться чи не створиться. Так? Ну, насправді, потрібно спершу визначити точку відліку. Ну, зрозуміло, звідки рахувати. Як на мене, точка відліку – це 19 рік, коли цей уряд заступив і дав певну обіцянку. Уже мінус 230 тисяч. Насправді, коли ліквідують сегмент районних державних адміністрацій, це ще мінус 60 тисяч піде на ринок праці. Коли я спілкуюся з керівницею служби новопризначеною відповідно по праці, вона мені говорить такий аргумент. А ви знаєте, що в нас є галузь IT, яка дуже ефективно розвивається, і ці люди, які працювали вчора в районних державних адміністраціях, зможуть приїхати в Київ і прийняти участь в конкурсі на якусь IT-посаду. Тобто, люди реально неадекватно реагують на реальність. До цього ще всього накладається той факт, що коли ми говоримо про приватизацію ДП, спеціально яких вгнали в банкрутство, спеціально яких вгнали в мінімізацію, і говорить аргумент, в нас держава неефективний, відповідно, керівник чи управлінець. 90% від доходу, тобто, віддай державі. Я не розумію, кого вони мають на увазі, оскільки, як на мене, уряд, Верховна Рада, весь апарат – це і є держава, насправді. Тобто вони призначають, що ми не є неефективні керівники. Отже, що? Отже, все треба продати, амбалдинг, концесія, розірвати, знищити підприємництво. І ще саме... А і потім не буде підприємств, не буде, відповідно, ні профспілок, ні профспілкового руху, ні захисту громадян, ні зарплат, ні пенсії, нічого. Там, де десятки тисяч, а є там, де сотні тисяч, а ймовірно, навіть кілька мільйонів, це коли приймуть закон про землю, і там, де буде 10 тисяч в одні руки, і тоді фермерам і помічникам фермера не буде як, і вони це будуть мільйони. Вибачаюся, нас мусимо перервати, у нас є телефонний дзвінок, пріоритет передозвонча. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання ваше. У мене таке питання. Ви говорите, що люди виїжджають в Польщу. Так там же платять людям, того вони їдуть. А чому в нас зарплата 4700? Це таке досягнення велике. А самі депутати мало 36 тисяч. А як наші діти живуть на ті 4700? Учителя 8 тисяч получають. У них по двоє дітей. Як можна жити? У міністрів мільйони получають. Та хіба це можна... Дякую. Ну, бачите, це якби дзвінок відчаю, але з іншого боку, розумієте, от зараз та людина, яка сказала про 36, що їй замало 36 тисяч гривень, і вона не може, вона боїться родити дитину, вияснилося, що вона за кілька мільйонів купила нещодавно квартиру. За мільйон. А, за мільйон. І що міністр освіти та науки в нас реально без вищої освіти на рівні бакалавра. Так, але так теж може бути. Давайте таким чином, не емоційно, але з іншого боку, щоб був конструктив. На вашу думку, бо тому що ми всі критикувати можемо владу, але на вашу думку, отак, які кроки можна зробити, щоб зупинити або хоча б призупинити відтік кваліфікованої
робочої сили, бо в нас сприймають, по суті, Європа і світ, по суті, сприймають як сировинний придаток, власне, як людей, які ще поки що вміють і хочуть працювати. О, вибачаюся, дзвіночок. Доброго вечора, прямо в ефірі. Будь ласка, відійдіть трошки від телефону, від телевізора, бо тому що ехо, луна. Хорошо. Будь ласка, говоріть, питання не мовчіть. Доброго вечора. Так, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хочу сказати за робочі місця. Ви говорите, що виїжджають в Польщу, а тут роботу людям де знайти? Робочі місця. Власне, дякую за це запитання. Ну, якраз ми про це говоримо. Тобто, які, на вашу думку, пріоритетними кроками і цього навіть уряду, як там чоловік має самокат, Олексій Гончарук, і він, напевно, самокаті ж невдовзі поїде, як його набере негатив на себе. Але що людям робити? Ну, дивіться, в нас є Міністерство промисловості. Ну, от ми кажемо, що у нас йде деіндустріалізація, але кажемо, щоб піднімати економіку, нам треба піднімати промисловість. Ви думаєте, що Міністерство промисловості вирішить питання створення робочих місць? Ні, це перший маркер, розуміємо? Це перший маркер. Ми знаємо, скільки коштує робоче місце. Ще бюрократів. У нас є розроблена стратегія підтримки національного виробника. Це вже і у нас є просто стратегія, як то кажуть, welcome до іноземного якогось міфічного інвестора, і тобі няня, і 10 мільйонів доларів вкладаєш. Ну, стратегія це інакше. В нас кожну хвилину три чоловіка з України виїжджає і не планує повертатися. Знаєте, от скажу дивну річ, да? Ну, завжди якби сприймаєш, що профспілки, вони завжди в антагонізмі з роботодавцями. Але у травні 19-го року ми підписали, Федерація профспілок України підписала з Федерацією роботодавців України меморандум про взаєморозуміння, про спільні дії. Так він, ну, так загально, маніфест на підтримку національного виробника. Там є кроки і так далі, про пріоритетність, що треба все ж таки державі допомагати національному виробникові і так далі. Навіть такий є приклад. Укрзалізниця, яка купує десь за кордоном ці вагони, в нас є Крюківський вагоноремонтний. Ну, друзі ж, там вже працюють наші українці. Поки ви говорили, засік, шестеро людей виїхало з України, причому з ненавистю до влади, і з бажанням не повертатися більше ніколи сюди. От я про що і кажу. Я просто хочу запанувати вам, сказати, що думають зараз наші глядачі. Насправді нашим глядачам абсолютно все одно, яка федерація, з якою федерацією що підписала, і що вони відповідно хочуть робити, чи мушать робити, чи мають плани робити. Люди хочуть відчути на собі плюс. А їм абсолютно без різниці. Це десь уряд, це десь їхні роботодавці, чи це десь місцева профспілка, куди вони відраховують щомісяця 1%, ну або сяке, або 2, хто як скільки, свого заробітку. Тому питання профспілок одне, воно дуже суттєво. Коли люди почують від профспілок реальну роботу, реальну зацікавленість в людях, профспілок в людях, а не навпаки. От в чому справа. Зараз кожен задасть вам це запитання. Я глибоко переконаний. Але ви маєте розуміти, що профспілка – це і є люди. От допоки в нас люди не будуть критичне мислення вмикати, коли людям буде впливати, хто з ким підписав. Для акумулювання коштів. Ні. І все. Ні. Ну покажіть, ні. Де вона дійсно працює на справді. Будь ласка, 30 січня ми прийшла профспілка. Добре, ну, ми ж з вами. Прийшла профспілкова хвиля гніву по всіх містах України. Ну це ж не вийшли функціонери профспілкове якесь керівництво. Вийшли. А де хто людей? А де хто вважає, що це проплачені були? Дехто вважає, що це були проплачені? Ну, і були там функціонери, до речі. Давайте таким чином. Ні, ну де це вони ж організовують? Люди в нас, вибачте, не вміють самоорганізовувати. А людям компенсували з фонду профспілкового, то що вони не вийшли той день на роботу? Чи де вони тих людей взяли? Чи вони просто по 200 гривень? Давайте таким чином, тому що емоції зашкалюють за столом. Йдемо далі. В Україні назріває арт-протест. Львівська національна академія мистецтва залишилася без фінансування. Нема коштів ані на зарплати викладачам, ані на стипендії. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив екс-губернатор Львівщини Олег Синютка. Він пише, що від грудня минулого року академія підпорядкована не Міністерству освіти, а Міністерству культури. От тільки відповідного рішення уряду досі немає.
чомусь немає. Тож Мінкульт ще не може виплатити зарплати та стипендії, а у Міносвіти вже не закладено грошей на ці виплати. На безгрошів'ї нині ще три мистецькі вузи. Київський інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Бойчука, Харківська державна академія дизайну і мистецтв та Закарпатська академія мистецтв. Оце саме свіже сьогодні виникло. Вони мені вчора ввечері дзвонили, вони готові, в них вже є страйкові комітети. Врешті-решт Олега Синютку, екс-губернатор Львівщини, я знаю особисто 30 років, він не збрехав. В даній ситуації, на вашу думку, от, чим би ви... Бо тому що профспілки, от я з опонентом вашим трошки погоджуюся, профспілки зараз все жахується, що таке, вже знаєте, відірване від життя. Ну, на жаль, Звісно, 26 років олігархічної пропаганди, що профспілки – це щось таке, яке нікому не потрібне і так далі, вони дають свої результати. Але я вам хочу навести приклад. Ви мені кажете, бо зрозумійте мене правильно, в мене не профспілка культури, але в мене є первинна профспілкова організація медіатора... Кодекс законів про працю одна. Конечно. Чому, скажімо, там вже не виплачують, а тут ще не дають? Я вам більше того скажу. От в Пінчук-арт-центрі профспілка медіаторів нібито 2 місяці не могли створили профспілку, бо там були жахливі речі, не могли навіть віддати листа, не хотіли реєструвати і так далі. Ви просто зрозумійте правильно, з чим, от з такими, як то кажуть, заборонами, заборами приходиться стикатися людям, щоб пробитися. Але це культурні заклади, які фінансуються за рахунок держбюджету. Це специфічні заходи, це артистичні, це люди або актори, або митці, і там знайти людину набагато важче, ніж, скажімо, просто людина, яка їй легко давалась математика, вона пішла на інженера. Пані Наталя, ну насправді ви на нас не ображаєтесь. Я не ображаюсь ні в якому разі. Тому що ми хочемо зараз дуже наявно для глядачів наших пояснити всі критичні точки ситуації і допомогти профспілкам, тому що насправді кожен із раз відповідно буде в плюсі, якщо профспілки завтра будуть сильними і будуть захищати кожного з нас. А от дивіться, як змінився вектор передачі від звіту уряду до профспілки. Ні, звичайно. Тобто я хочу вам сказати, що насправді я не те, що вас критикую. Я вас критикую максимально конструктивно для того, щоб ви вибрали відповідне зерно і від'єднали від плєва. От чому суть. Гаразд, давайте таким чином. От є знов-таки, ми всі критикувати вміємо, знаємо. Тут дана ситуація, треба до людей звернутися. Які би ви конкретні кроки запропонували, пані Наталю, щоб люди повірили в слово «профспілка»? Бо, якщо чесно, у мене слово «профспілковий лідер» асоціюється з якимось, перепрошую, безхребетником, який заглядає... На 8 березня дає квіточки, щоб керівник... І на Миколая питаються, вас двоє дітей, а вже одній дівчинці більше 14 років, вибачають, буде тільки один подарунок, і я потім розрулюю ситуацію... А, ну, вилікше давали подарунок, да, точно. Але тут дана ситуація, пані Наталя, яким чином дати людям надію, що профспілка може... Він ще як, вона зобов'язана відстояти? За допомогою профспілки вони можуть відстояти свої права. Ні, що профспілка буде турбуватися за порушення прав своїх членів. Це важлива різниця в формулюваннях. Це є колективна форма захисту. Але це закон, який не діє. У нас 3 людини ми можемо створити первинну профспілкову організацію. До речі, в новому законодавстві, що пані Третьякова хоче зміни, вона хоче там трошки перенести. На конкретному робочому місці порушуються права конкретної людини за конкретним станком. Він входить в профспілку цього заводу. Тихо, секундочку. У нас є телефонний дзвіночок. Спокійно. Доброго вечора у прямому ефірі. Алло. Будь ласка, ваше запитання. Алло. Алло, будь ласка, не мовчіть, ваше запитання. Можу говорити? Так, можу говорити, вибачаю, тут скандал трошки. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Вам Кацаба і ваші гості. У мене таке загальне запитання. Будь ласка. Хмельниччина, Раїса. Профспілки, я задивився того року Майданю. Під Верховною Радою на кінець. І Майдан, і своя біда. Запитання ваше. І тільки, як ви кажете, попередня передача до психушки добилась. Алло. А, до психушки, я зрозумів. Далі. Питання ваше. І закон
не тільки для верхушки. Ми раби є раби. Ми технічна помилка, як мені сказали правоохоронці в 11-му році. І до цієї пори воюю, і хотіла б попасти от на ваш канал і розказати, що я пережила тільки за цих 9 років. Дякую. Зараз залишаюся на лінії. Редактори запишуть ваш номер телефона, і ми з вами узгодимо, дійсно, якщо у вас якась біда. Можливо, деколи навіть поширенням цього інформації по телебаченню можна буде... Про що говорить ця жінка? Вона говорить, насправді, про кризу довіри до профспілок і до профспілкового руху. Тобто вона говорить... Впевнені, мені почулося геть інше. Ні, ну вона мається на увазі, що говорить... На Майдані з 11-го року під парламентом. Що людина, відповідно, не захищена. В тому числі в контексті профспілок. Профспілки в Україні нікого не захищали. Кожен із нас, хто працював, знає, можливо, він був навіть як я, в декількох профспілкових організаціях на протязі свого життя, в тих закладах, де я працював офіційно. Я кожну в профспілці віддавав свого заробітку, відповідну частину заробітку. Дехто каже, що ви, по суті, утримували тільки профспілкового боса. Так в тому-то я і кажу, що я утримував просто, і, послухайте, 99% людей так вам скаже, що вони просто утримували профспілкових босів і давали подарунки за що цих рахунків, відповідно, на Новий рік. Криза довіри, до чого веде ця людина, яка дозвонилась. Просто профспілкам потрібно зовсім по-іншому спробувати комунікувати з людьми і показати їм, що профспілки готові відстоювати права кожної людини за кожним станком, який порушують його права. Ви знаєте... Знов-таки, профспілка – це люди. Повернемося до того прикладу, який я хотіла показати. Нас три людини. Ми можемо створити первинну профспілкову організацію. Так от питання в тому, що профспілка є це форма колективного захисту. І якщо, не дай Боже, у вас якісь проблеми на підприємстві, де в нас є ця профспілка, то ми всі троє колективно стоїмо за ваші інтереси. Так само, коли в мене будуть проблеми, ви двоє стаєте. І тут питання не в тому, немає віртуальної профспілки. Профспілка – це форма організації. Ні, так ви ж формулюєте запитання перед людьми, щоб відповідно людина могла за свій інтерес. Я намагаюсь поінформувати і роз'яснити, що це. Це інструмент. Ми дуже хочемо досягнути консенсу, але от є практична ситуація. Буквально зараз. Ви знаєте, що українців симптомами коронавірусу не хочуть евакувати з Уханя. Не будуть. І, до речі, про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це не той Ляшко, який... А голова штабу, прем'єр. Да. Він каже, що це така загальна практика. Але, от, наприклад, Катерина, заробітчанка, 6 років там вже в Ухані живе, і вона з нами зв'язалася, власне, от як їй бути? Ану, будь ласка, включіть, будь ласка, її синхрон. Ситуація зараз в місті погіршилася, тому що інфікованих стало набагато більше. Тобто майже за 2 дні статистика збільшилася на 15 тисяч інфікованих. І це все ще не останні цифри. Наші батьки переживають за нас дуже сильно, вони вже не знають, не знаходять собі місця. Вони комунікують між собою, переживають, дзвонять, плачуть. І для кожної дитини дуже важко чути сльози своїх батьків. Тож, хотілося б дізнатися, якщо б їхні діти, хто планує нашу евакуацію, якщо б, наприклад, їхні діти були тут, що я нікому не побажаю, то наскільки швидко б ця евакуація пройшла? Тому що це дуже важливе питання, і вже 14 країн вивезли своїх співгромадян. Залишилася тільки Африка та Україна. Чим гірше, чим ми заслуговуємо такого відношення до нас. Наталя, давайте таким чином. Африка і Україна. Це мене зачепило, знаєте, бо тому що, по суті, з Африкою зрозуміло, там не всюди ще літаки літають. Але, скажімо, з Україною, де є кілька авіакомпаній, де
Обіцяють, до речі, що завтра, буцімто, 45 людей таки вивезуть, 45 українців, 25 іноземців, там ще, здається, з Аргентини. І вже зараз, наскільки ми знаємо, люди в Обухівському районі, і, здається, Львівська область, село Шкло, таки, там, де є такий невеличкий курорт, санаторій, який яким чином дізналися, що саме туди мають привезти, вже там блокують бочки, шини будуть палити, не будуть пускати. Що відбувається? Ну, це якраз захисті людських прав. Ви говорите про закон, про трудовий кодекс, а в нас Конституція не заперечує. Ну, бачите, ось відбувається якраз демонстрація того, коли, коли і як держава піклується про свого громадянина в період у таких от форс-мажорів. Але я ж хочу нагадати, в нас хто очолив штаб по цьому коронавірусу? Цілий прем'єр-міністр України в нас очолив цей штаб. Вибачте, в нас є звіти в парламенті, да? Тиждень він вже як очолив цей штаб. І от у нас такі результати стосовно цього. Да, виходить Скалецький і розказує, чому вони не можуть евакуювати цих людей. Людям, знаєте, люди настрахані, і я розумію тих людей в Обухівському районі, або як заявили, що в Козиніші будуть розміщувати десь в якому санаторії. А там люди бояться на вулиці виходити? Послухайте, Козин, там віли політиків, там заможні люди. Ну, нормально, знаєте, звісно, вони вже теж постали по своїм каналам. Але це показує те, що в нас не працює державна система, не працює державницький механізм. А чому не працює? Бо в нас тільки восени вже було звільнено 18 тисяч держслужбовців. Бо в нас прийшли люди, які красиво малюють слайди, які розказують, бо вони там проходили тренінги десь колись в якихось університетах нідерландських чи американських і так далі. Але вони ж викосили під корень нормальну державницьку машину тих чиновників, які працювали при кожній владі. Оця середня ланка керівників відділів, департаментів, вони працювали там роками, незважаючи на того, хто президент в цій країні. Дякую, почули вас. Але, дивіться, я просто свій приклад. Я кожен день, щодня їду на метро. І на метро зараз там оті жіночки, які там на ескалаторах, оті охоронці, які там буцімто мали маску. Всі в масках. Так. Ми зрозуміємо, що зразу, бо маска, вона, якби, щоб не заражати, а не для того, щоб заразитися. Маска використовується там, знаєте, тільки на видих працює. І зараз, виходить, я думаю, що всі вони хворі, в мене теж такий психоз. Інші говорять, що це, по суті, біологічна зброя, якою там Сполучені Штати воюють з Китаєм. А насправді, як заспокоїти наших людей? Уже не накручується ситуація. Що порекомендуєте? Дивіться, насправді ця ситуація дійсно показала абсолютну неефективність нашого Міністерства охорони здоров'я і цілих, відповідно, галузей, комплекс, навіть міжгалузевий. Тому що, насправді, потрібно було скликати РНБО уже на другий день після того, як пішли, відповідно, перший заражений в Китаї. І, до речі, я був в телефірі одного з телеканалів, і я вже покроково дав інструкцію, що потрібно робити, коли був тільки перший день. Створений НБО, робочий штаб, напрацювання інструкцій, передача на обласні державні адміністрації, потім складення штабів там, переключення на райони, штаби там, відповідне прорахування логістичних маршрутів, з місць майбутньої можливої локалізації. Усе це має відбуватись на другий або перший день. Це дуже важливо. Більше того, генома вірусу в Україні немає. От в чому суть. Який вже день? Я вже навіть з ліку збився. Скільки вже літаків прилетіло з Китаю? І наша влада не могла домовитись, відповідно, навіть про те, щоб в наш вітчизняний лабораторний центр для того, щоб наші, відповідно, епідеміологи, лікарі змогли працювати над вакцинами, ніхто не спромігся привезти геном з Китаю. Дякую. Давайте таким чином, бо я вас просив, щоб ви якби подарували наприкінці програми, як то кажуть, промінчик. Промінчик, знаєте, промінчик був би, якщо була б нормально діюча санепідемстра служба. А коли вона просто знищена, коли залишен центр громадського здоров'я, який не функціонує. Так, до речі, профспілка охорони здоров'я виграла суд по відновленню від того Кабміну, по відновленню санепідемстанції. Дякую вам за цей позитив. Я, до речі, хочу глядачам подарувати теж позитив. В зв'язку з тим, що 8 березня цього року припадає на неділю, переносить автоматично вихідний день на понеділок. І тому ми, так як країна, де і так немає економіки, де, по суті, і деіндустріалізація відбулася повністю, і робочі місця
рятуємо ми собі самі себе рятуємо, у нас будуть вихідними. 7, 8, 9. Гуляємо, веселимося, даруємо там ті нарциси, підсніжники, шашлики їмо, бо тому що бульбу ще немає як садити, закопувати в землю. І я хотів би на цій, можливо, оптимістичній для вас ноті. І бережи Бог Україну. Власне, сказати, що самі себе маємо берегти, і Бог нас берегти. Давайте таким чином. Після цієї приємної новини хотів би сказати, що цієї години зі мною були... Це була програма Prime Аналітика. Відповідно, у нас були двоє гостей: Наталя Землянська і Олексій Бориченко. Всім вам дякуємо. Нагадуємо, що ми тепер є у всіх соціальних мережах. Не перемикайтеся, попереду є багато цікавого. І о 9-й годині буде «Принцип Гольдерба». Рекомендую всім подивитися. До зустрічі!